Миколаївщини. Відсутність хворих на коронавірус в регіоні. З перевіркою до Миколаєва приїхав головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. В центральному районі міста дезінфікують зупинки громадського транспорту. Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Перевірити феномен Миколаївщини. Відсутність хворих на коронавірус у регіоні приїхав заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Відвідав Миколаївський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я, Миколаївський обласний центр екстреної медичної допомоги та центр інфекційних хвороб. Миколаївський обласний лабораторний центр МОЗ. Тут за закритими дверима проводять засідання представники центру, обласного управління охорони здоров'я, обласної державної адміністрації та заступник міністра охорони здоров'я. Закритість мотивують тим, що обговорюють конфіденційну інформацію, зокрема особисті дані пацієнтів. Розумієте, якщо є поняття конфіденційності, ми говоримо про... По фамілії, по хворим, ну, є медична таємниця. Добре. Професійні питання є, вам відповідь, ми ж не відмовлюємо. До огляду відділень лабораторного центру журналістів також не допускають. Після перевірки Віктор Ляшко виходить до представників засобів масової інформації. Наша сьогодні основна мета – передивитись алгоритми, які працюють на території Миколаївської області, для того, щоб зрозуміти, чи все працює правильно, чи в нас реально десь є збій, який не дозволяє побачити або виявити хворих з коронавірусною хворобою. В першу чергу ми подивилися і засіли на отримали, подивилися, як засідає штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, і подивилися вірусологічну лабораторію. Вірусологічна лабораторія сьогодні готова робити до 500 тестів полімеразної ланцюгової реакції на добу. Тому, якщо буде така необхідність, вірусологічна лабораторія забезпечить все, що потрібно. Також додатково скажу, що перед моїм приїздом ми вночі провели спецоперацію. Ми забрали в одній з лікарень у хворих з пневмонією зразки і доставили їх не в цю вірусологічну лабораторію, а в іншу лабораторію, яка не знаходиться, знаходиться за межами території області. Результати, які ми отримали, підтверджують, що дослідження співпадають, тому ми їдемо зараз далі дивитися, відслідковувати весь алгоритм. Куди рушають далі, журналістам не говорить. Наша знімальна група їде до Миколаївського обласного центру інфекційних хвороб. Згодом прибуває і делегація. Зустрічає їх головна лікарка центру Світлана Федорова. Обговорюють фінансування та облаштування лікарні. На 3 місяці вона здавалася посередньо за попередній рік. Нам виділили, на березень управління виділило додатково 700 тисяч. Ми розподілили і премії люди отримали. Багато звільнилося людей, тому ми змогли за рахунок звільнених дати. Але це не було, звісно, 3 поклади, але ж ті, що отримали премії, люди затормозили звільнюватися. Розказуйте, що корпус, який зараз ремонт? Це ремонт, це дискамера і пральня. Тут у нас стояли вручну, ми вже стирали, парова дискамера. Зараз меценати нам ставлять нову потужну дискамеру. Вони повністю взяли на себе всю будівлю перебудувати. Нові спральні машини, кожна на 50 кілограм, плюс складівня, вже не будуть вони руками грати. Все, тут у нас буде? Вже навіть залегли. Проблем практично ніяких якраз і немає. Ми забезпечені всім. Я в 20-й раз готовий вам підтвердити. Хочу звернутися до всіх і сказати, на сьогоднішній день приховувати щонебудь – це нерозсудливо. Ви сьогодні чули, що в незалежній лабораторії про це дослідження ми не знали. Були перевірені ще раз наші результати, і вони такі ж. На сьогоднішній день область готова до прийняття цього удару. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У ці хвилини біля облдержадміністрації відбувається прес-підхід. Віктор Ляшко підводить підсумки сьогоднішньої перевірки. На місці працюють наші кореспонденти. Детальніше про це дивіться у наступному випуску новин о 19:00. В центральному районі міста дезінфікують зупинки громадського транспорту, на яких не розташовані торгові точки. Це другий з етапів санітарної обробки вулиць, передбачений надзвичайною ситуацією в країні. Санітарною обробкою зупинок займаються 2 підрядні організації. Виконується вона у 2 етапи. Перший – дезінфекція вулиць району, зокрема спецтехніка додатково охоплює територію зупинок. Другий – це безпосередньо обробка зупинок повністю, від каркасу до стінок конструкції. З
принципі, задача поставлена, що обробляти зупинки вулиці, де найбільше скупчення людей. Це всі зупинки по магістральним вулицям, по проспекту центральному, по тих вулицях, де спостерігається найбільший рух громадського транспорту, ну там, де це дійсно необхідно. Комунальне підприємство «ЕЛО Автодоріг» – одне з двох підрядних організацій, які виконують санітарну обробку. 48 зупинок обробляють три працівники в цьому районі, розповіла виконроб підприємства Олена Іванова. Обробляють зупинки спецпрепаратом – гіпохлоритом натрію. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. Понад 2000 пожеж у екосистемах Миколаївської області зареєстрували рятувальники з початку цього року. Очерет, суха трава, чагарники горіли на площі більше 250 гектарів. Також вигоріло близько 2 гектарів лісових масивів, розповідає офіцер служби цивільного захисту Сергій Жебрак. Найстрашніше є те, що ці пожежі виникли від рук людини через необережне поводження з вогнем або з причини навмисного підпалу невстановленими особами. Найбільше від вогню потерпають відкриті території – міста Миколаєва, Вознесенського, Вітовського, Первомайського та Новодеського районів області. Минулим тижнем у Вітовському районі вогонь знищив очерет на площі понад 5 гектарів. У розташованому поруч лісовому масиві горіла хвойна підстілка. Також подібні випадки трапились у Новодеському та Миколаївському районах нашої області. При вітряній погоді вогонь миттєво може перекинутись і на ліс, а звідти і нежитловий масив. Шановні громадяни, пожежі в екосистемах – це злочин проти людей та природи. Вогняна стихія безжально знищує на своєму шляху все живе – від трави до птахів та тварин. Будь ласка, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не провокуйте пожежі на відкритих територіях і пам'ятайте, що за навмисний підпал передбачена відповідальність. Більше новин о 19:00. Побачимось.